щоб нашим абітурієнтам було більш наглядно, де знаходиться приймальна комісія, ми зробили інсталяції представлених професій, таких як агентспостачання, продавець, кухар і перукар. Близько 14 професій ми готуємо взагалі. Приймальна комісія Кропивницького ліцею сфери послуг і торгівлі запрацювала за півтора місяця до початку вступної кампанії. Щоб не було потім великого скупчення народу, ми вже розпочали роботу. І це, я вважаю, що це дуже і зручно, і діткам зручно, то ті, хто іменно визначився вже своєю спеціальністю. Свідоцтво, паспорт. Де ваш паспорт? Давайте я вам допоможу. Копія паспорта у вас є. Так, пишіть паспорт. Дев'ятикласник Ігор Берсименко хоче стати кухарем. Мені дуже подобається готувати салатки. Я вмію готувати торти, тістечка, кекси. Ми пишемо заяву, вони нам заповнюємо анкету вступника, вони нам приносять копію паспорта, копію ідентифікаційного коду. Коли діти отримують свідоцтво про закінчення 9 чи 11 класів, вони донесуть. Цьогоріч в ліцеї набиратимуть на 30 учнів більше. Той рік у нас ми набрали 190 учнів. Сподіваємось на те, що ми виконаємо регіональне замовлення. Ми будемо готувати вже для відбудови учнів, для відбудови. Це професії, які більш будуть затребуваними для нашого господарства. Нині через війну з Росією ринок праці потребуватиме більше робітничих професій, каже начальниця відділу обласного департаменту освіти Олена Сокоренко. Будівельна галузь – це зрозуміло, штукатур, муляр, монтаж. Це професії аграрного сектору, перш за все це обробіток землі, тракторист-машиніст, це слюсар з ремонту колісних, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин. В області 20 закладів професійно-технічної освіти. У цьому році за регіональним замовленням вони планують прийняти 2,5 тисячі випускників. Вступна кампанія розпочнеться в липні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.